Інших тем у Харкові виник мовний скандал між журналісткою та охоронцем супермаркету «Метро». Як повідомила сама кореспондентка у своєму фейсбуці, передувало конфлікту низка подій. А от через що саме почалася сварка, досі невідомо. На відео дівчина закликає співробітника магазину вибачитися перед нею та чоловіком. І вона також зазначила, що має право вимагати, щоб із нею розмовляли українською мовою. На що охоронець відповів, що нікому не зобов'язаний і порадив кореспонденції зняти кастрюлю з голови. Ви зобов'язані спілкуватися українською мовою з кому клієнтами за законом України. Кастрюлю знімати з голови. Що? Кастрюлю зняти з голови? Клас, СБУ викликати. Рука Кремля, давай. Далі. Що там? Ви мені ще скажете? Що мені ще треба зробити? Давай, далі. Рука Кремля, нога, давай. Говори, далі. Що ви казали про кастрюлю? Сміні кастрюлю з голови. Що це означає? Ти знаєш, що це означає. Поясніть, будь ласка, я не розумію. Розумієш. Ні, не розумію. Ти розумієш? Я не розумію. Нічого ти не вмієш вимагати ні від кого, а заповнити, поняв? Мені треба дрожати така, блін, поняв? Якраз за закон, закон? Не маю. Такой закон? Закон України. Визивай поліцію, хай розказують мені закон. Так. Визивай поліцію, що ти за мною ходиш? Я хочу вибачити. На ви, будь ласка, що відбувається? Ви, у вас персонал при розумі? Ви чули, що він каже? Зараз переоденусь, далі. І будете... Що? Ви чули, що він каже? Що? Що? Він сказав, щоб я зняла кастрюлю з голови. Ну. Ви знаєте, що це за гасло? І чи є це гасло? Чи? Це гасло про російської сволоти. Ну, блін, я ще сволота. Я сказала, це не про вас, не адрес. Вибачитися, будь ласка. Не кричіть, будь ласка. Ну і керівництво компанії вже офіційно попросило вибачення за інцидент перед журналісткою. Там заявили, що охоронця одразу звільнили і, окрім того, у метро провели інструктаж із усіма працівниками, пояснивши, як необхідно спілкуватися з клієнтами. Але журналістці звільнення охоронця стало недостатньо. Тож вона запевнила, що напише на нього заяву до поліції за статтею 161 Кримінального кодексу України. Вона передбачає розпалювання національної, расової чи релігійної ворожнечі та ненависті і карається штрафом до 8,5 тисяч гривень або обмеженням волі до 5 років. І от на конфлікт вже відреагував уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Він заявив, що скандал у супермаркеті мав ознаки порушення 30 статті закону про мову, і охоронець має понести покарання. На його думку, відеоматеріалу, що є у соціальних мережах, достатньо, щоб почати відповідні заходи.